На Волині висадили 3 мільйони тюльпанів різної форми та кольору на полі площею майже 3 гектари. Побачити запашну красу з'їжджаються тисячі туристів. На фестивалі «Волинська Голландія» побували і наші кореспонденти. Це у нас тут зростає сорт «Дабл Флаг». Далі ми можемо спостерігати ось червоний бахромчатий тюльпан. З екзотичними назвами, чудернацькими формами та різноманітними кольорами. За 40 кілометрів від Луцька квітне тюльпанове поле. Є і рідкісні сорти. Екзотик Empire. Цей сорт є лілієвидний і має дуже красивий аромат, наші парфуми. Цьогоріч на полі понад 300 сортів тюльпанів. Таку квіткову моду запозичили у Нідерландах. Звідти ж і привозять нові сорти. Цьогоріч посадили 58 нових сортів. Вони були завезені до нас із Нідерландів. Ось і з цих 50, ну звісно, вони всі красиві, ексклюзивні, але от саме 8 із цих 50 ексклюзивні тим, це йдуть всі сорти півновидні, бахромчаті та попугайчасті. Яскраве тюльпанове поле вже стало справжньою туристичною принадою Волині. Вся Україна, я думаю, їде. Були і з Києва, з Харківщини, і з Запорізької області були. І місцеві всі області приїжджали до нас. Біля 10 тисяч, думаю, людей було. На квітковому полі можна і фотосесію влаштувати. Тут і ліжко посеред суцвіття, і фотоінсталяція. Поринюють тюльпани з головою, жіночими ногами. І навіть ванна. Я такого масштабного великого поля квітів ще не разу в житті своєму не бачила. І мені дуже приємно, що у нас на Волині є таке гарне квіткове поле. Світлана разом з доньками уже зробили десятки фото. Такого різноманіття кольорів, каже, ще не зустрічала. Ми обійшли все, побачили кожен сорт тюльпанів, пофотографувалися, ну, залишилися задоволені. Таку кількість не бачила, я все вперше. Тюльпановий фестиваль назвали «Волинською Голландією». Барвисте свято влаштовують місцеві фермери, які професійно займаються вирощуванням тюльпанів. Уже вдруге. Цьогоріч відвідувачів приймали 5 днів. Уже сьогодні квіти почнуть зрізати, а їхні цибулини викупають, щоб висадити наступного року. Жанна Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканалу «Інтер», Волинська область.